Якщо ви вирішили укласти шлюб, а тут військовий стан, сьогодні поговоримо про приємну частину нашого повсякденного життя і про гарні новини, як Кабінет міністрів України закріпив порядок укладення шлюбів під час військових дій в Україні. Отже, хто має право у спрощеному порядку укласти шлюб? Це поліцейські, військовослужбовці Збройних сил України, рядові начальники цивільної оборони, Державне бюро розслідування, Державна кримінально-виконавча служба, Національне антикорупційне бюро та працівники інших органів, які ви бачите наразі на екрані. Якщо військовослужбовець має таку можливість, то він самостійно складає заяву про реєстрацію шлюбу. В заяві зазначається громадянство обох з подружжя, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, нове прізвище нареченої. Важливо зазначити, що така заява може бути складена без присутності нареченої і немає там підпису нареченого або нареченої другої сторони. І це також є прийнятним. Обов'язково підпис військовослужбовця або особи рядового цивільного стану засвідчує командир або безпосередній керівник. Після цього командир має забезпечити відправку цієї заяви до найближчого працюючого РАЦУ або доручає комусь її відправку або постійно. Якщо ж військовослужбовець або інша особа не має можливості самостійно скласти заяву, то може скласти акт про укладення шлюбу його командир. В акті зазначається дата, місце складення, дані обох наречених, громадянство, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, прізвище нареченого, і обов'язково в акті зазначається підпис командира, його посада і печатка. Має складатися такий акт або в присутності одного або обох подружжя, або по відео з обома подружжями, для того, щоб засвідчити дійсну волю подружжя на укладення шлюбу. Далі, в паперовій формі акт командир відправляє. Якщо ви є працівником закладу охорони здоров'я, один наречений або обидва наречені, то такий акт може скласти керівник закладу. Так само в акті зазначається дата, місце його складення, дані обох наречених. І важливо зазначити, що присутність має бути або обох наречених, або одного з наречених по відео. Якщо у нас один з наречених по відео, то в такому випадку треба залучити двох свідків. І обов'язково не забути в такому акті зазначити прізвище, ім'я по батькові, звичайно, свідків, зазначити їх дату народження і підписи. Після цього у паперовій формі акт командир відправляє у відділ РАЦУ. І коли запрацюють реєстри, буде здійснена реєстрація. Якщо реєстри не працюють, то просто вносяться дані, здійснюється реєстрація. Якщо вам потрібно і ви маєте можливість отримати свідоцтво про укладення шлюбу, то ви також можете це зробити безперешкодно у найближчому для вас відділі актів реєстрації актів цивільного стану. Звичайно, хтось поцікавиться, навіщо укладати шлюб під час військових дій, можливо, потрібно почекати, але це, звичайно, ваша справа. Якщо ви хочете укласти шлюб, ви маєте на це право, і держава вам це право забезпечила, незважаючи на те, яка в нас важка в Україні ситуація. Тож, якщо ви вирішили укласти шлюб, будь ласка, складайте акти, заяви. Якщо є питання щодо форми, щось порадити, то, звичайно, пишіть у коментарях під цим відео. Залюбки вам допоможу. І нехай буде Україна!